Ну що ж, вітаємо вас з перемогою 4-1. Розкажіть, чому така вдала гра сьогодні була у вас? Дякую. Виходимо на кожну гру і стараємося отримувати тільки позитивний результат. Правда, сьогодні були кадрові проблеми в нас, але нічого, всі налаштувалися на гру, знали, що суперник буде дуже важкий, бо тому що команда Олешин була вища нас в турнірній таблиці. Нічого, налаштувалися. Я думаю, що глядачам дуже раз подобалось, бо тому що була на зустрічних курсах. Так вийшло, що нам вийшло реалізувати свої моменти більше, ніж нашим суперникам. Але дуже приємно, що виходиш на кожну гру і треба налаштовуватись, бо тому що всі команди чемпіонату дуже в хорошому такому ритмі грають, всі гідні суперники одне одного. Тому так, налаштовуємося. Цього сезону за яке ви хочете місце поборотися? Ну, ми завжди ставимо собі перед собою і найвищі цілі, і голова ОТГ наш завжди допомагає нам, чим може. Запитує кожен раз, що потрібно для команди, бо хоче, щоб спорт розвивався. Тому будемо надіятися все тільки на найвищі результати, будемо на кожну гру налаштовуватися так, як є. Тому нічого, все попереду. Головне, щоб всі були здорові. І коронавірус нам дозволив дограти чемпіонат, тому що щось ситуація не дуже весела в Україні. Ну, ми надіємося, спорт, футбол – це здоров'я, тому будемо підтримувати це. Добре, дякую. Все добре.